Хосні Мубарак, він же ж навчався у Радянському Союзі і показував годинник, який йому подарувала російська жінка, на якому було написано «Хосні от Наташ». Я, будучи старшим лейтенантом, получал примерно столько, сколько получал их бригадный генерал. За год запросто можно было в то время купить «Москвич». Офицер говорит, египетский, вы знаете, я поеду учиться в Союз, найду такую женщину, и женюсь. Но нормальные мысли, нормальный человек. И вдруг он говорит дальше. Привезу сюда и за большие деньги своим друзьям буду предоставлять ее. У 1961-му весь Каїр виходить на вулиці зустрічати Юрія Гагаріна. Перший космонавт стає першим іноземцем, кого на офіційній зустрічі в аеропорту цілує єгипетська красуня. Однак не всі в країні задоволені реформами та дружбою з Радянським Союзом. До того ж, Коран забороняє відбирати майно у багатих. Про це говорять не на камеру, частіше у приватній розмові. Хорошо бы вот вашему коммунизму так добавить и еще такую, как говорится, немного капитализма. А капитализм это у них означало свободную торговлю, там, свободное проживание где угодно. И так, чтобы не было полицейского произвола. Для єгиптян відкривають двері радянських вузів. Після навчання вони повертаються на батьківщину. Більшість у захваті від Радянського Союзу. Серед таких – четвертий президент Єгипту Хосні Мубарак. Інколи, щоб трохи розрядити ситуацію, він міг, наприклад, пригадати своє перебування там, у нас в Радянському Союзі. От, коли він знав, наприклад, що я із Києва, з України, він згадував, як він був в Одесі. Каже, взагалі, я помітив, що у вас там красиві жінки. Дівчата мені дуже сподобались. Хосні Мубарак, він же ж навчався у Радянському Союзі, і один із перекладачів мені казав, що він показував, він трошки розмовляв російською мовою, і показував годинник, який йому подарувала російська жінка, на якому було написано «Хосні от Наташ». Та дехто після повернення остаточно розчаровується у комунізмі. Один був офіцер, враг совєтської влади, ну прямо жив Совєтського Союзу. Спрашиваем его, почему, ну что тебе сделали? Оказывается, в Москве он хотел что-то купить, перчатки оставил, пока выбирал товар, у него украли перчатки. Так вот, после этого много лет, причем он был очень недоволен Советским Союзом. Хотя он прекрасно знает, что воровство в Египте вот, не меньше, чем в Советском Союзе было, и, наверное, намного больше. Хрущев не звертає увагу на те, що єгипетські комуністи за ґратами. Він дає гроші на Асуанську греблю. Будівництво розпочинається у 1960-му. Тисячі єгиптян працюють під керівництвом радянських інженерів. Дехто з них під час будівництва вивчає російську. Як їхали ми туди, був цей Саїд. Він до цього працював на Суані. Він російський мат вивчив на 5. Ругався, це він, у нього засмак. Він показував, як він знає російський язик.
Будівництво Асуанського гідровузла закінчується у 1971-му. Ніл приборкують. Фелахи отримують додаткові тисячі гектарів зрошуваних земель. Країну забезпечують електроенергією. Відтоді у Єгипту два символи – піраміди минулої величі, Асуан – сучасних перемог. На відкритті Асуанського гідровузла Радянський Союз представляє номінальний президент – українець Микола Підгорний. Майбутній президент Сполучених Штатів Ніксон називає греблю одним із чудес світу. Чі Гевара теж задоволений від проведеної екскурсії. Державний сектор промисловості дає 85% продукції. Однак соціалізм пробуксовує. Наприклад, автомобільний завод, збудований на кошти Радянського Союзу, випускає на тиждень дві автівки. Це при тому, що на заводі працює 5 тисяч робітників. Напередодні офіційного візиту Хрущова до Єгипту комуністів випускають за ґрат. Коли Микита Сергійович приїздить, Насер нагороджує його орденом Нілу. Це вища нагорода Єгипту. Захоплення Хрущовим щире. Він найпопулярніший іноземний керівник, навіть для простого єгипетського бармена. Всі говорили, Хрущов – це Хорошов. Хорошов. Хрущов віддячує Насеру за пишний прийом. Президента Єгипту після відвідин Радянського Союзу нагороджують орденом Леніна та присвоюють йому звання Героя Радянського Союзу. Ветерани Великої Вітчизняної обурюються. Для Володимира Висоцького це черговий матеріал для крамольної пісні. Потеряю істинну віру. Больно мені за наш СССР. Отберіть орден у Насеру. Не підходить к ордену Насер. Можно даже крыть с трибуны матом, раздавать подарки в криф и в кость, называть Насера нашим братом, но давать героя это брось. А почему нет золота в стране? Раздарили, гады, раздарили, лучше бы давали на войне. А Насеры после б нас простили, лучше бы давали на войне. А Насеры после б нас простили. Вы понимаете, все-таки Высоцкий – это поэт, ну и тем более, так скажем, поэт-выразитель кухонных настроений в то время. А в то время на кухнях, безусловно, там шли разговоры, жрать нечего, а мы раздаем золото черти знает каким странам, ну и тем более там звание Героя Советского Союза. Это было не случайно, совершенно не случайно и совершенно не продумано. Подобные даже там поставки вооружений и кредитование стран в конечном итоге экономили достаточно большое число средств, потому что в таком случае ситуация военного конфликта подходила бы ближе к границам государства, это совершенно иные расходы. И заполучить такого союзника, даже не нейтрального, не нейтральное государство, а союзника, это сулило очень серьезные и военные, и экономические перспективы. У підсумку, Єгипет на початку 60-х на Близькому Сході стає надійним радянським форпостом. Насер просить допомогти створити сучасну протиповітряну оборону. Хрущов не відмовляє. Після поставок ракетних комплексів С-75-12 в Єгипті з'являються радянські військові радники та спеціалісти. Присутність радянських воєн-спеців не афішують. Частіше за все їх видають за геологів-розвідників. Вселили нас номер. Не пройшло где-то минут 15-20, коли всі там ушли на супроводжуючі. Відкривається дверь, вривається толпа репортерів. Ми так були удивлені. І вдруг ззаді стук, треск. Що таке? Вриваються поліцейські з бабуками палками. И давай их лупить. Почем попало? И по аппаратуре, и по этим корреспондентам всем. Они только укрывались, чем попало, и делали все возможное, чтобы выбежать из номера. Так что, вот видите, они немножко прозевали, а мы там представлялись как геолого-разведчики. Разведывали нефть, газ в Египте.
Ну, конечно, они знали, откуда там с порта вдруг геологоразведчики появятся. Поэтому они очень пытались выяснить, кто же мы такие все-таки. С тех пор не было ни одного товарища, который бы нас спрашивал, откуда вы и зачем прибыли. Радянським спеціалістам заборонені відверті розмови з учнями. Особісти попереджають, що кожен третій єгипетський офіцер працює на контррозвідку. Радянські військові під ковпаком спецслужб. Буквально за кожним їхнім кроком стежать. Як-то мені потрібно було замірити трасу 6 кілометрів, щоб потім кожне утро бігати. І коли я почав мірити, вдруг тогда я обнаружил, что меня, на меня смотрят одновременно не менее 3 человек, следят, что я делаю. То есть насколько хорошо там просматривался каждый шаг и каждый вздох. Єгипет хоче якомога швидше отримати вітчизняні кадри протиповітряної оборони. Тож радянських вчителів максимально заохочують. Я, будучи старшим лейтенантом, получал примерно столько, сколько получал их бригадный генерал. Без ущерба для себя, там все прочее, за год запросто можно было в то время купить москвич. Навчальний центр очолює генерал-майор Расулбеков. За його розповіданням, він мусульманин. Радянська сторона враховує все до дрібниць. Однак, попри ненависть єгиптян до Ізраїлю, серед їхніх учителів є євреї. У мене підчинений був, у нього батько єврей, мать армянка, писався, що він русский, але ніколи нікому не скривав, що у нього батько був єврей. Поки що єгипетська контррозвідка на це закриває очі. Тим більш, що на перешкоді успішного навчання, особливо єгипетських солдат, потрійний переклад. Трудності тройного перевода. Русський, арабський, англійський. Або русський, англійський, арабський. А коли потім взяли наоборот арабський, англійський, русський, Получалось, що совершенно другая мысль даже. Проблему з неточним перекладом вирішують. Однак з'являється нова перепона. Вони совершенно не могли устранять неисправності і логіку, і все остальное, тому що, ви розумієте, у них друге воспитання. Вони вважали, що раз ти, скажімо, інженер, тобто офіцер наведення, то твої задачі – воювати і нажимати кнопку. От і все. Британську науку перемагати викорінювати було важко. Адже радянські вчителі ще перед від'їздом отримують наказ бути ввічливими. Ми в основному чим займалися? Писали їм рекомендації всякі, лекції і все проче переводили і віддавали. Вони читали, не читали, це їх діло. Починаються конфлікти. До того ж, радянські спеціалісти не готові до особливостей єгипетського розпорядку. Виконанню завдання партії та уряду може завадити навіть недисциплінований водій. Кожне утро я повинен був вийти і на хол, і чекати автобус. Автобус мог опоздати і на 10, і на 20 минут, і на час, і на весь день. І ми, звісно, як я вже говорив, люди, воспитанные совсем по-другому, мы переживали, ходили, возмущали, ругались даже с начальниками, что, слушай, у меня есть план на завтра, вот я должен выполнить этот план, а автобус не пришел, ну, значит, я на завтра Он говорит, мистер Борис, что ты умеешься? Завтра будет завтра, бокра. Бокра будет бокра.
Они никогда не волновались за работу. Рекомендації особистів радянські спеціалісти ігнорують. Вони спілкуються з єгиптянами на різні теми, в тому числі і про жінок. Одна жена любить, одна одежду шьє, одна пищу варить, одна дітей кормить. І все одна. Нічого не попишеш. Тяжело. Конечно, тяжело. У 1970-му прем'єра художнього фільму «Біле сонце пустині». Після перегляду у радянських спеціалістів дежавю. Там повторялось все те, що я бачив в житті. «Біле сонце пустині» – там теж таке ж приблизно відношення до жінки, як і у азіатських народів. Коли виникав розмова про жінках, да, що там одна жена? Вот. Это она должна ходить за ребенком, это она должна готовить пищу, это она должна убирать, это она должна и со мной еще спать там. Все вот одна. Как так можно? Это очень тяжело. Інколи ставлення єгипетських учнів до жінок як до товару викликає обурення у радянських вчителів. Кулаки сверблять. Однак вони пам'ятають, що в гостях. Офіцер говорить єгипетський: «Ви знаєте, я поїду вчитися в Союз, знайду таку жінку і женюсь». Ну, всі думали, що як же, нормальний. Нормальний мислі, нормальний чоловік. І вдруг він говорить далі: «Привезу сюди і за великі гроші своїм друзям буду предоставляти її». Я не говорю, що це всі офіцери єгипетські такі були, але такі були. Поступово робота налагоджується. І завдяки центру в Дашурі Радянський Союз виграє тендер поставок зенітно-ракетних комплексів для Індії. Тут мова вже не тільки про мільйони доларів. Мова про міжнародний престиж. Спочатку індуси їдуть на оглядини до Сполучених Штатів. На полігоні здійснюють 3 пуски. 2 ракети з 3 падають за паркан. Індуси вибачаються і просять декілька місяців на роздуми. В цей час вони звертаються до Насера. Адже знають про ракетний навчальний комплекс у Дашурі. Пропонують Насеру здійснити декілька запусків, які, звісно, компенсують валютою. Насер дає згоду, адже розуміє, це чудова нагода перевірити рівень підготовки єгипетських ракетників. У Дашурі розгортають 2 комплекси 12-75. Техніку готують араби. Радянські специ тільки спостерігають. На полігоні присутні представники єгипетського генштабу і, звісно, індуси. Пускали 2 ракети, і 2 ракети збили 2 мішені. І після цього індуси одразу відмовилися від проєкту з американцями, а заключили контракти з нами. І єгиптяне були щасливі. Більше нас в це время. Радянські викладачі знаходять спільну мову з єгипетськими учнями. Останні розуміють, що знання – це не просто оцінка. Це додатковий шанс вижити у майбутній війні. Я не бачив ні разу, щоб там хтось спав во время занятий. І відвлекався. Офіцери считали, что не сегодня, завтра начнется война. Это было еще начиная с 62-го года, когда, кстати, война шла в это время. Поэтому этот вопрос был на повестке дня все время. Египет у непростих стосунках з Ізраїлем. Перемир'я дотримуються. Про мир навіть мови нема.
Арабські країни просто не визнають Ізраїль. Палестинські араби чекають від Насера війни до останнього єгипетського солдата. Насер був, безусловно, заложником панарабской идеи. Страна бедная, а деньги брать неоткуда. Все-таки Советский Союз не всесилен. Волей и неволей такой стране, как Египту, нужно было искать экономических союзников в западном мире. А Израиль, мы сами понимаем, мощь влияния этого маленького ближневосточного государства. И вот бросить эту идею невозможно, потому что его проклянут, и в таком случае он бы запросто мог бы разделить судьбу очень многих ближневосточных лидеров, которые в какой-то прекрасный момент получали или чашку отравленного кофе, или пулю, или вынуждены были бежать. Вода стає новим яблуком чвари. У 1964-му Ізраїль завершує будівництво національного водогону. Вода з'являється у кожному єврейському місті та поселенні. А сирійці починають відводити Йордан. Для євреїв це катастрофа. На Близькому Сході не земля дає життя, а вода. Ізраїльські авіаудари змушують сирійців відмовитись від ідеї зневоднення сусіда. Відтоді у Ізраїлю та Сирії чи не щоденні сутички. Одна з таких у квітні 67-го провокує повітряну дуель. Ізраїльтяни збивають 6 сирійців, не втративши жодного літака. Тель-Авів погрожує Дамаску авіаударами та державним переворотом. Подібні погрози звичні між Сирією та Ізраїлем. Вони на зразок останнього китайського попередження. Але конфлікт загострює Радянський Союз. 13 травня 1967 року Москва попереджає Насера. 11 ізраїльських бригад вже стоять на сирійсько-ізраїльському кордоні. Сирія вийшла зі складу Об'єднаної Арабської Республіки, але за новою угодою Єгипет має за неї постояти. Добірні єгипетські частини на той час в Ємені. Вони воюють на боці республіканців. Насер оголошує мобілізацію і віддає наказ перекинути 2 дивізії на Синай. Пропаганда знову обіцяє скинути Ізраїль в море. Араби впевнені, що на перешкоді майбутніх перемог Єгипту – ООНівські війська. Вони на кордоні Єгипту та Ізраїлю з 1957-го. Їх завдання – не допустити нового конфлікту між цими країнами. Насер просить Утана вивести миротворців. Генеральний секретар ООН з космічною швидкістю приймає рішення. Через 75 хвилин прохання Насера задовольняють. 19 травня миротворців проводжають радісні єгиптяни. Ізраїльський політик Ебан докоряє Утану. Пожежну команду відкликають, коли з'являються перші сліди диму. Позиції ООНівців займають єгиптяни. Весь час розповідали про те, що єгипетська армія перебуває у повній бойовій готовності, вона боєздатна і вона готова, якщо знадобиться, завдати нищівної поразки Ізраїлю. Причому це тривало місяцями. Перед цим вони, немов на параді, проходять маршем під вікнами західних посольств у Каїрі. Солдати Насера скандують: «Ми йдемо на Тель-Авів». Насер блокує Теранську затоку. Порт Ейлат не може прийняти жодного судна. Для Ізраїлю це катастрофа. Економіка не отримає половину сировини, а населення – стільки ж товарів. Президент Ізраїлю Ешкол розуміє – це вже не шоу. Це примара третьої арабо-ізраїльської війни. Вона може стати реальністю впродовж декількох днів. Насер заявляє: «Ізраїль нам погрожує війною. Я кажу їм, ласкаво просимо». Потім попереджає: «Якщо розпочнеться війна, то вона буде тотальною. Її мета – знищити Ізраїль». В цей час до Єгипту прибувають арабські добровольці. Вони хочуть встигнути розділити майбутню перемогу. Йорданський король Хусейн обіцяє: якщо завтра війна, то його війська на боці Єгипту. Що ними буде командувати єгипетський генерал?
Ізраїлю гарантована війна на три фронти. У Єгипту, Сирії та Йорданії вдвічі більше солдат та літаків. У три рази більше танків. До того ж, під рукою арабські добровольці та палестинські бойовики. Ізраїльтяни готові дорого заплатити за свою свободу. У Тель-Авіві закривають парки відпочинку. Там планують ховати загиблих. Для ймовірних жертв готують 10 тисяч гробів. Однак жодної ознаки паніки. У лікарнях черги донорів. На вулицях жодного чоловіка призовного віку. А явка резервістів 100%. Уряд Ізраїлю чекає підтримки Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів. У 57-му вони гарантували допомогу у випадку арабської агресії. Через 10 років Лондон та Париж про це забувають. Вашингтон обіцяє, Ізраїль не залишиться один. Тель-Авів зневірюється, що конфлікт можна вирішити дипломатично. 1 червня начальником Генштабу стає Моше Даян. Для євреїв він символ попередніх перемог. Для радянської та арабської пропаганди – улюблений антигерой. Насер розуміє, що у майбутній війні переможе той, хто перший завдасть удару. Адже декілька хвилин і літак на ворожій території. Один вдалий авіаналіт – гарантія перемоги, після якого залишиться чорнова робота для танків і піхоти. Президент Єгипту хоче отримати дозвіл у Москви першим розпочати війну. Ответ Кремля сводился к ниже следующему: ни в коем случае не нападайте первыми, потому что СССР, самое миролюбивое государство в мире, никогда не сможет открыто поддержать агрессора. 2 червня Насер повідомляє цю неприємну звістку своїм генералам. М'яко кажучи, вони не у захваті. Один з генералів не стримується. Він заявляє: всі наші військово-повітряні сили стануть інвалідом. Вся наша армія стане калікою. Насер його заспокоює і питає, які втрати чекають Єгипет, якщо Ізраїль ударить першим. Генерал, не задумуючись, відповідає: від 15 до 20%.